Його поважає не лише власна родина, а й вся країна. Герой Небесної Сотні Віктор Чміленко став легендою та прикладом для багатьох. Ось тут, недалеко від власної домівки, похований наш герой Небесної Сотні Віктор Чміленко. Його дружина майже щодня приходить до могили. Згадує чоловіка пані Людмила як люблячого батька та людину, яка найбільше в світі хотіла змінити нашу країну на краще. Люблячий батько і прекрасний чоловік, коханий чоловік. В нього все в руках горіло, знаєте, він за що б він не брався. Він все його робив. І так, і завжди швидко, так швидко. І чому ти спішиш? А він завжди мені говорив. Життя таке коротке, треба все встигнути. І, напевне, він відчував, що таким його вік буде. Вже 2 роки, як Віктора Чміленка немає, але в домі про нього нагадує кожна дрібниця. Його дружина Людмила розповідає, що Віктор завжди був активним, захоплювався історією та подорожував. Та найбільше любив жити на віддаленому хуторі у рідній Борисівці. У нього багато було і мрій, деякі ми вже доробляємо, багато починань було. І він це хотів всім казали, що можна жити і в селі, і бути востребуваним. Ми залишили квартиру трикімнатну і приїхали в село, де ніде нікого не знали. У Віктора 3 дорослих дітей. Він з дитинства привчав їх до праці та виховував так, щоб кожен з них був особистістю. З дитинства у нас було виховання, нас батько виховував як особистості. Тобто вів, щоб у нас була своя власна думка. З цим ми тепер йдемо. По життю. Дружина намагалась бути завжди поряд з чоловіком. Вони всією родиною прийшли на один майдан акції протесту та голодування. Діти розділяли батьківські погляди, а відтак разом з ним відстоювали найкраще життя для нашої держави. На майдан ми їздили постійно з ним, а вже як почалися на Грушевську, ви мені тримайте. От він приїхав і я просто, давай я піду з тобою. Він, ні, там в тебе є тил, в тебе є господарство, діти, а я буду там за всіх. І потім, як він приїхав, і як тобі страшно, він каже, звісно, страшно, тому що каже, як ну, вбивають людей, каже, але коли мене хлопчині руку відірвало, знаєте, мене вже страх пройшов. Останнього разу пані Людмила не хотіла відпускати чоловіка на майдан. Говорить, що всіляко намагалася його зупинити, але все було марно. Він зібрав свій рюкзак і пообіцяв за декілька днів повернутись і не повернувся. Він їхав, я завжди якось була спокійна, а так мене щось так почало щеміти. Кому ж не поїдеш? Наші ж діти. Там ж робити можу. Та він, знаєш, Дуня, я йду за тебе, за себе, за дітей. Але краще мертвий стоїть, але жити на колінах. І вийшов. Його найкращий друг та однодумець Олексій Цоколов вже зараз без нього продовжує боротьбу та намагається всіляко протистояти агресорам. Ми були знайомі з 92-го року, коли фермерство почали разом. Ну, можна сказати, що він в Сооклівці, я в Олексіївці. Але більше наша, більше така, як після помаранчевої революції, де ми були разом. І по суті справи потім шлях, який не було того, щоб ми не були поряд. Того дня він брав активну участь у супротиві силовикам, сказав другу, що пішов за чаєм, а сам ринувся рятувати поранених. Віктор отримав 2 кулі від снайпера. Поранення були несумісні з життям. В чомусь він мене зберіг, бо він не сказав, куди піде. Він одягнув каску і каже, що я піду візьму чаю. Так вийшло, що я залишився біля автомобіля, а потім ці що снайпери, а потім смерті, потім я його шукав, тих людей, що приносили, я кожного дивився і не знаходив. Потім син зателефонував, каже, що батько загинув. Родина, друзі, близькі та всі, хто знав Віктора, пишаються ним та певні, що по-іншому він вчинити просто не міг. Якщо безправ'я, беззаконня стає законом, то мій обов'язок як громадянина стати насупротив цього порядку речей. Просто ради своїх дітей і ваших дітей. До речі. Віра Шестакова, Володимир Волок. Погляд.